Моя мрія з самого дитинства була професія саме акушера-гінеколога. Саме з такою метою я обрала Одеський національний медичний університет. На сьогоднішній день не було моментів, коли я сумнівалася у своєму виборі. Це дуже складна та відповідальна робота, адже лікар відповідає за два життя. Але, напевно, це треба любити і обирати серцем. Мені приносить задоволення працювати з жінками. Я люблю дітей. Перший крик дитини, сміх та сльози від щастя на очах батьків – це ті речі, які дають стимул працювати лікарям. Немає нічого прекраснішого, ніж зародження нового життя. Я обрала акушерство та гінекологію, тому що всі мрії повинні здійснюватись. І немає нічого благороднішого в житті, ніж робити інших людей щасливими.